четвертий титул чемпіона світу Себастьян Феттель здобув абсолютно впевнено. Пілот Red Bull домінував у цьому сезоні Формули 1 від самого початку. Подивимося, автомобіль досі в усіх ситуаціях функціонував доволі добре. Сподіваюсь, так буде і надалі. Він настільки зосереджений і так послідовно працює, що здається, наче у нього все виходить легко. Про 26-річного гонщика вже говорять як про легенду Формули 1. У нього більше титулів, ніж в Айртона Сени. Стільки ж, скільки в Алена Проста. Щоправда, в Мануеля Фанджіо їх було 5, але Міхаелю Шумахеру, коли він виборов свій перший титул чемпіона світу, було стільки ж років, скільки Феттелю зараз. Те, чого наша команда досягнула за останні 4 роки, не вимірюється лише статистикою. Набагато важливішими є наші спільні відчуття та спогади. Цього в нас не забрати. Неперевершений водій в неперевершеному автомобілі. Це домінування може, як на мене, продовжитися, попри зміну правил з наступного року. Формула 1 переходить на турбодвигуни та повністю інакшу конструкцію машин. Але в минулому нові виклики лише надихали Себастьяна Феттеля.